Прогноз погоди на 7 жовтня. П'ятниця. Схід сонця – 6 година 58 хвилин. Захід – 18 година 20 хвилин. Місяць у стрільці – Козероді. 8-ма місячна доба. За народним календарем 7 жовтня вшановується пам'ять святої Фекли. У народі ще називається День Фекли-Заревниці. Тепер ночі ставатимуть все темнішими, день відходить кінськими кроками. Щоб дізнатися про майбутню зиму, спостерігали за дубом. Якщо на ньому багато жолудів, до теплої зими і хлібного літа. А ось якою буде погода 7 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 7 жовтня 2016 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 51%. В Миколаєві нічна температура сягне позначки плюс 8 градусів, а в день – 18 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 6-10, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 17-19 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!